Добрий день нашим передплатникам і всім тим, хто стежить за нашим каналом. З вами сьогодні я, Ігор Денежний, комерційний директор компанії «Деліф». Сьогодні я вам хочу показати дві новинки, які на момент виходу цього ролика вже пройшли випробування і готові до продажу. Також ми з вами побуваємо на виробництві, а саме в селі Таврійське Оріхівського району Запорізької області, де ми виготовляємо навантажувачі на міні-трактора від 25 до 50 кінських сил, на трактор Т-25 та тракторні причепи 2 ПТС-4 та 2 ПТС-16. Як бачите, ми практично завершили тут благоустрій території, і тепер проїхати повз нас, не пройшовши тест-драйв навантажувача з чашкою доброї кави, практично неможливо. До нас 3 дні тому приїхали 2 міні-трактора для індивідуального виготовлення та встановлення навантажувачів. На сьогодні черга розписана до середини січня наступного року. Тому якщо вам потрібен такий помічник, як Кун, телефонуйте і робіть замовлення. Нагадаю, що ми забираємо ваш трактор за договором відповідального зберігання в безкоштовність будь-якої точки України. Другий завод ми придбали досить нещодавно в СМТ Комишуваха Оріхівського району Запорізької області. Як то кажуть, обживаємося, ще багато належить роботи. Але, як ви вже знаєте, я показую все, як є, без перебільшень. Київ теж не відразу будувався. Тут у нас виробництво фронтальних навантажувачів на трактора МТЗ, ЮМЗ, Т-40 і на імпортні від 110 до 150 кінських сил. Тут хочу відзначити, що у нас розширили свій функціонал і індивідуально були облаштовані кунами такі бренди, як Zetor, Юто, Ландіні, Ловол, Джон Дір, Дойц, Нью Холланд, і в порядку черговості очікують Кейс і Кубота. Всі перелічені бренди були від 100 кінських сил і більше. Крім усього сказаного, в СМТ Комишуваха ми випускаємо ротаційні борони, які продумані технічно для досягнення покладених на них завдань, а не для підняття пилу на полі. А щодо застосування комплектуючих, наприклад, таких як підшипники, ми використовуємо такі, щоб клієнт міг сам купити їх в будь-якому автомагазині, а не замовляти в разі виходу з ладу у виробника, де на клієнті ще раз зароблять грошей. Тут же виробляємо завантажувачі сівалок і тільки в комплектації гідромоторів і гідророзподільників компанії «Гідросила». Ми давно пішли від гаражного Мелітополя і практично виключили страхові ризики по виходу обладнання з ладу у клієнтів. Тут же виробляємо шнекові навантажувачі зерна і причепи НТС-5. Всі відеоогляди є на нашому каналі. А тепер про новинки. Перша найбільш порадує власників тракторів Т-40, які встановили на свій трактор гідропідсилювач керма. З огляду на те, що стандартної конфігурації лонжерон снігоприбиральної лопати не ставав на вищевказаний трактор, ми індивідуально виготовили лонжерони таким чином, щоб вони не заважали гідропідсилювачу керма. Все це ви самі бачите наочно. І наостанок, друга новинка, яка може використовуватися на будь-якому тракторі – це ківш високого висипу, у якого відкривається дно ківша. Погодьтеся, нагальна проблема – це висота вивантаження. В інтернеті в рекламних оголошеннях висота вивантаження у деяких продавців анонсується до 4,6 метрів. Як говориться, папір витримає все. Але нехай вам рулеткою такі продавці продемонструють на практиці, так воно чи ні. Тому ми прийняли рішення розробити ківш високого висипу. І якщо висота від низу ківша до землі наших навантажувачів 4,5 метра, що підтверджується наочно на нашому каналі «Фронтальні навантажувачі Деліф» і на каналі «Сільхозтехніка ТВ», то з новим ківшем ви сміливо зможете вантажити автомобілі з бортом 4,4 метра. І користуючись нагодою, хочу звернутися до тих менеджерів, які нашим потенційним клієнтам, як аргумент не купувати у нас навантажувачі, бо виробництво в селі, скажу наступне. Не поливайте брудом, бо він може виявитись лікувальним. Також хочу звернутися до фермерів. При виборі навантажувача віддавайте перевагу технічним характеристикам останнього, а не цифрам на наклейках. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте писати коментарі, ставити лайки, адже цим ви допомагаєте розвивати наш канал. Ну а на цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я, любові, хороших урожаїв. Команда «Деліф» вітає вас з наступаючим Новим роком. До зустрічі!